Учора з підозрою на ковід швидка допомога госпіталізувала одного пацієнта. З пневмонією за добу до медзакладів доставили 10. Усі обстежені швидкими тестами. За інформацією Міськздраву, в інфекційній лікарні нині 23 пацієнти. За добу до медзакладу надійшло 8 людей. Одного пацієнта виписали. Зі встановленим діагнозом COVID-19 на лікуванні 7 пацієнтів, з підозрою 15. Швидкими тестами в інфекційці обстежили за добу 82 людини. Тести ПЛР зроблено 45 криворіжцям. На самоізоляції під наглядом сімейних лікарів – 931 людина. Вчора розпочав ізоляцію 61 криворіжець.